Одеса долучилася до всеукраїнської акції «Відповідальний пішохід». За допомогою спеціальних трафаретів патрульні нанесли на асфальт різні написи. Це робиться для профілактики та попередження аварій з пішоходами. Такі звернення до одеситів намалювали біля переходів поруч із площею Толбухіна та Тираспольською площею. Інспектори патрульної поліції наносять попереджувальні знаки для пішоходів, такі як «подивись ліворуч», «подивись праворуч», «зніми навушники», «візьми дитину за руку», для того, щоб наші пішоходи були більш уважними перед тим, як перейти проїжджу частину дороги. Дублікати трафаретів передали КП «СМЕП». Вони наноситимуть їх систематично спеціальною фарбою. Патрульна поліція хоче, щоб такі написи для пішоходів з'явилися на всіх перехрестях у місті. Такі акції проводили і раніше. Написи можна знайти поблизу деяких шкіл і поруч із зупинками громадського транспорту. Зазначимо, що за минулий рік в Одесі та області зареєстровано 496 ДТП за участю пішоходів, 16 із них були смертельними.